Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо питому теплоємність речовин. Для початку давай познайомимося з усіма предметами. Знайди та доторкнися до колби з олією. Знайди та доторкнися до колби з водою. Візьми колбу з олією та постав її на пальник. Візьми колбу з водою та постав відмінно. Тепер можна розпочати експеримент. Увімкни пальники. Вітаю, ти завершив експеримент. За рівні проміжки часу однакові маси води і олії змінили свою температуру по-різному. Це свідчить про те, що кількість теплоти, яку поглинає тіло під час нагрівання або виділяє під час охолодження, прямо пропорційна масі цього тіла, зміні його температури та залежить від речовини, з якої це тіло виготовлене.